Кількастолітній дуб, який знаходиться у селі Розсошенці поблизу зупинки «Геологічна», стоїть вже кілька років сухим. Розміри дерева і його розлогі гілки не дають можливості його спиляти. А 300-літній вік дуба робить його пам'яткою природи. Сільська рада прийняла рішення, щоб цей дуб не пиляти на дрова, а з нього щось зробити. Ну, мені запропонували щось з нього зробити. Ну, це я зробив 4 ескізи. Художник обрав етнічні мотиви для пам'ятки. На дереві Андрій Мірошніченко вирізьбив традиційні українські символи. Ну, там родина, мати, дитина, батько. З того боку там пастушок, дударик, там гусей пасе. Я б сказав, що це такий дух дуба цього. Підтримали таку ініціативу і місцеві жителі. Говорять, радіють, що такі історичні пам'ятці дали другий шанс на життя. Я вважаю, що воно дуже хорошо, що не дали померти цьому дубові, що продлили, так сказати, його життя. От, в художественному ізділі є те, що як робить скульптор цей. Я підходив до нього, дивився. Скульптор, звісно, великолепний, вирізає все добре. От мені подобається. І я вважаю, що це дуже гарно. Завершити роботу над деревом Андрій Мірошніченко планує найближчим часом. Остаточний вигляд пам'ятка матиме, коли її покриють спеціальною речовиною від шкідників. Зроблять підхід і встановлять освітлення. Євгенія Манич, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».